Далі прохання про допомогу. Її потребує 11-річна Олександра Брайловська. Вона вже 9 років лежить у лікарні. Саша єдина у світі, хто вижив після 4-го рецидиву нейробластоми. Для одужання дівчинці необхідний американський препарат. Він коштує понад 200 тисяч євро. Зібрати такі гроші самотужки родина не в змозі, тож і звертається по допомогу до небайдужих. Какой груз, ми тут розлікаємося по повній. Саме з таким настроєм 11-річна Саша проходить лікування вже 9 років поспіль. Каже, вдома буває так рідко, що не встигає і звикнути. Понад усе, дівчинка любить малювати та спілкуватися. Цим і рятується від нудьги. А ще будує плани на майбутнє. Стіни рідні стали, запах пропітався. Як-то я привикла більше к цим стінам, можна сказати, чим вдома. У мене є багато друзів, знайомих, які є в Києві. И вот я периодически с ним списываюсь, и получается, то мы к ним поедем, то они куда-нибудь вместе с нами поедут. Хочу фотомодель, кстати. О, класс. Да. Там, люблю очень сильно фотографироваться. У дівчинки нейробластома пізньої стадії. Вона єдина у світі, хто вижив після 4-го рецидиву хвороби. Для одужання традиційної хіміотерапії замало. Саші необхідний новий американський препарат Дінутуксімаб Бета. Я, наприклад, не знаю ні в Україні, ні в світі, щоб діти з 4-м рецидивом могли досягти ремісії. Цей препарат в Україні ще не зареєстрований, він дуже дороговартісний. Він впливає безпосередньо на пухлинні клітини, які є в організмі, він їх відшукує і вбиває. Цей препарат в світі використовується близько 2 років, він показав свою ефективність. Рано чи пізно це буде в Україні, але нам треба чим раніше, тим краще. Хтось повинен бути перший. Ці ліки – єдина надія дівчинки на одужання. Але коштують вони понад 200 тисяч євро за 5 необхідних курсів лікування. Звичайна хіміотерапія дає лише тимчасові результати. Як-то отак от б'ємося, там 1,5 роки була ремісія, потім 2,5 роки ремісії, потім 10 місяців ремісії. Останній раз от 7 місяців ремісії всього лише, як би, це дуже мало. Попробуємо ще цей препарат, і буде у нас все добре. Одужати самі та допомогти іншим не впадати у відчай за будь-яких обставин. Ось мета маленької Саші. Катерина Сирокова, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Допомогти Олександрі може кожен охочий. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.